Ми вітаємо вас, друзі, в ефірі Agro FM. Якщо ви слідкуєте за нашими випусками, а я сподіваюся, що так і є, то ви вже знайомі із Рейнаудом НАУТЕНом, який є радником з питань сільського господарства Посольства Нідерландів в Україні. How do you do? Hello, good morning in our studio, Рейнауд. Доброго ранку, I'm doing well. Ну, так вже українську знає. Так, Рейнауд. Ми спілкувалися з вами під час S-Fruit Transformation. We have communicated with you about during S-Fruit Transformation. We spoke about Netherlands, about Ukraine, about cooperation, and we will speak today. Ми і далі будемо сьогодні проговорити про співпрацю України і Нідерландів. But first, I saw in your Facebook, бачила у вашому Фейсбуку, that you post Поділ very often. Ви дуже часто виставляєте пости, фотографії про Поділ. What are your impressions about Ukraine? You are half a year here. Рейнауд тут вже півроку. It's really nice to be here. Я дуже радий бути в Україні. Я приїхав до України влітку, і, звичайно ж, було дуже тепло. Люди дуже добрі, гарно мене вітають, спокійні. І коли я лише приїхав до України, мені дуже тут сподобалося. І мені здавалося, що я в якійсь середземноморській країні. І я продовжую працювати. Мені дуже подобається тут, мені подобається ритм роботи, люди в Україні. Все дуже подобається. В Нідерландах все дуже сплановано і трошки потрібно адаптуватися в плані пунктуальності, тому що якщо ви відпускаєте речі в Україні, то все буде добре. Але зараз не так тепло. Але і не так холодно. So, Reynaud, tell us, please, do Dutch companies work in Ukraine now? Чи працюють зараз голландські компанії в Україні? Yes, there are a number of tens of companies. Є декілька десятків компаній, які працюють в Україні. Більшість з них ми знаємо, деякі з них ні, тому що вони не контактують з посольством. Якщо вони нас чують, то ми радо їх зустрінемо або допоможемо в певних питаннях, якщо вони в них виникатимуть. Ми працюємо з голландськими компаніями, ми разом організовуємо різноманітні спільні заходи, допомагаємо вирішувати питання чи проблеми, які в них виникають, допомагаємо знаходити партнерів. Так, це те, чим ми займаємося. Тобто, чи інвестують ці голландські компанії, і якою взагалі може бути співпраця України і Нідерландів? There are different types of Dutch companies. You have the farmers who established here. They are established here in Ukraine. які засновані в Україні. They have their farm here and вони мають фермерське господарство, обладнання, тварин, і це відмінно від тих компаній, які лише постачають обладнання чи діляться досвідом з українцями. It's more difficult to have animals than, for example, planting. Тваринництво завжди важче, ніж рослинництво, наприклад. I guess so. We have some dairy farms here. Так, у нас деякі голландські компанії займаються молочарством. І так, насправді, робота з корівництвом важче, але навіть якщо ви займаєтесь рослинництвом, це також та робота, яка потребує дуже значної експертизи та зусиль. Але це особливість голландців. Люди сміються наді мною, коли я кажу, що голландці переймаються добробутом тварин та здоров'ям тварин. Але для нас, для голландців, це насправді дуже важливо. Потрібно турбуватися про тварин. Це не лише питання альтруїзму, але також того, що якщо ви належним чином турбуєтеся про тварини теж віддячують вам гарним результатом. Що мені потрібно? Мені потрібно піклуватися про тварин, яких я розвожу. American farms which are very big and you need even can't
just come along the farm, but on some transport, little transport, because they're so big. Ми говорили про ферми американські, коли ти навіть не можеш пройтись по цій фермі, а їхати. And here you speak about care, about animals, about cows. А ви говорите про турботу, так? Yeah, maybe it's because I don't know where we come from. The Netherlands is obviously a small country, so we don't have big farms. Маленька країна, у нас немає величезних ферм. Ми десятиліттями працюємо над добробутом та розвитком наших маленьких ферм. Where the farmers basically know each cow by their name. Знають один одного і знають своїх тварин, деколи навіть поіменно. Так само в Україні наші компанії маленькі порівняно з великими українськими холдингами. Program on TV about British farmers who so much their cows that have some festivals and have some prizes. Настільки люблять своїх корівок британські фермери, що влаштовують фестивалі, дають їм нагороди. Окей. It's really very nice approach. Це дійсно дуже гарний підхід. Окей. Please tell us, Reynaud, in which spheres we can cooperate, Ukraine and Netherlands. How can Netherlands invest? Or maybe Ukraine be interesting for Netherlands as an export country? От як Україна і Нідерланди можуть співпрацювати? Як Нідерланди можуть інвестувати? Або що ми можемо експортувати в Нідерланди? What kind of cooperation can be? Well, in principle, what the Netherlands can offer is загалом technology Нідерланди for a можуть запропонувати number of Україні subsectors like dairy, технології potato industry. We в are very active в already for молочному more than a господарстві, decade. We have horticulture, в рослинництві, в тваринництві, в садибному матеріалі, в тепличному господарстві. Ми ділимося досвідом, ми знаємо багато того, що тих знань, які ми здобули за десятиліття нашої роботи, наші фермери можуть ділитися з українцями. І, можливо, я звернуся до того питання, яке ви вже задавали минулого разу, деколи рішення, які ми пропонуємо, можуть вважатись дорогими, але голландці думають, що краще запроваджувати найкращі рішення. Деколи це значить, що вони будуть дорожчими, але вони можуть дати найкращі результати. Conference about greenhouses, and I was a moderator of an information agency, Info-Industry. I had this conference, and there a lot was told about Holland greenhouses, about equipment, as you say. Інфоіндустрія проводила невеличку конференцію, зокрема, у нас багато конференцій, це була така суто присвячена теплицям, де саме подавалася інформація про голландські теплиці, про технології. And these technologies, they're really very expensive. It's not for small and even perhaps not for small, of course, and even medium farmers. Maybe there are some programs which will help to use these technologies. Може, якісь спеціальні програми є, щоб застосовувати ці технології? Well, the programs that should be originating from maybe the Ukrainian government or international banks, українським урядом, зазвичай в країні працює також Європейський банк реконструкції і розвитку та інші донори, але коли ми говоримо про те, що рішення є дорогими, хотів би згадати про конференцію в Дніпрі стосовно тепличного господарства. Там ми говорили з українським консультантом, який відвідував українську теплицю, яку запровадили голландці на заході України, і він, ходячи просто цією фермою, міг побачити, де саме, яка частина теплиці не голландцями організована, тому що там було видно, що опалення неналежним чином обладнане, і він бачить, що саме тут здешевили, якби це було голландське рішення, воно було б трошки дорожчим в плані впровадження технологічного, але це би значно підвищило ефективність теплиці загалом. На цій конференції якраз йшлося про те, що, наприклад,
як не дивно, але закордонні там не тільки йшлось про голландські, I will explain to our viewers, теплиці, але йшлося, що якщо це закордонні, так це дорожче. Але як не дивно, вони готові вас прийняти, ви можете приїхати, подивитися. На жаль, коли говорили з українськими виробниками, можливо, ми не говоримо зараз про всіх, але такий приклад був названий, я просто свідок цього. А вони не можуть навіть назвати, куди поїхати і подивитися ці теплиці. Там не можна, там закрито. А іноземці чомусь відкритіші. It was an example there that if you want to buy a greenhouse, some equipment, you may go, if you have money, of course, to another country and see that greenhouses. And when spoke about Ukrainian producers, unfortunately, this farmer told that these producers even couldn't tell them where to come and how to see this equipment. So, for example, if they would like to buy Dutch equipment, how do this work? How will they work? What will propose Dutch companies? Let me see if I understand. Тобто, how will, for example, our farmer would like to buy a Dutch greenhouse, but it's a great distance between Ukraine and Netherlands. So how can this cooperation will be provided? Як це буде забезпечена співпраця? Відстань же ж велика. There are different opportunities. Є різноманітні можливості. Деякі компанії можуть звернутися до мене. So that's an option, and I can mention some Dutch також greenhouse певна builders. можливість, і ми можемо допомогти українським компаніям знайти голландських партнерів. The conferences on greenhouse production, there are already a lot of Dutch people going to, and you will see them there. They will speak, they will explain about the technology. Дуже багато голландських компаній. Існують виставки, на яких представлені голландські фермери та компанії, які займаються тепличним господарством, тому що вони вже знають український ринок і працюють з українськими компаніями, тобто бізнесмени завжди знайдуть одне одного. Я думаю, що найскладнішим моментом є те, що українські компанії зазвичай мають питання, чому теплиці і їхнє спорудження має бути таким дорогим. Вони хотіли би здешевлення, і це зрозуміло на ринку, на якому існує дуже багато ризиків. Система в країнах різна. Ви знаєте, що в Голландії економіка стабільніша, і ви плануєте на 20 років вперед для того, щоб отримати свій прибуток з інвестицій. І я думаю, що певні українські компанії, які будують теплиці, вони перебудовуються також на цю схему і зацікавлюються все більше. Netherlands and his company are interested in Ukrainian organic berries, and they buy and sell all over the world. A company from Netherlands sell all over the world. Тобто компанія з Нідерландів, з представником якої ми спілкувалися під час форуму S-Fruit Transformation, під час нашої прямої трансляції, говорив, що Нідерланди зацікавлені купувати українські органічні ягоди, які вони потім продають по всьому світу. But he told that we can't have, for example, such price as Poland, because we are not yet well known on this market. Але ми не можемо отримати ту ж ціну, що, наприклад, поляки, бо ми не настільки відомі на цьому ринку. Can you say that really it's so? Why? A great country, and we are not well known at the market of berries? I think the Ukrainian agricultural sector, after the collapse of the Soviet Union, a lot of infrastructure has been, how to say, отримав у спадок інфраструктуру, яка знаходиться не в дуже гарному стані, і таким чином, певним чином, сільське господарство потрібно відбудовувати, потрібно дуже значні інвестиції, потрібно нове обладнання, іригаційні системи, нові знання стосовно того, яким чином застосовувати пестициди, яким чином забезпечити високу якість сільськогосподарської продукції
Для того, щоб здобути ці всі знання та перебудувати інфраструктуру, потрібно навіть не 5 років, а 10-15. Тобто потрібно розбудовувати галузь потрохи, що якраз і відбувається. І також потрібно досягати тієї якості, яка буде відповідати міжнародним стандартам, таких як HACCP та Global. Але так, процес відбувається, процес іде, але для нього потрібен час. Але також є багато компаній, які навіть не розпочали ще цей процес перебудови. Тобто це поєднання як нових навичок, які повинні набути компанії, також високої якості продукції. І також здатність компанії показати себе на ринку. Вам потрібно відвідувати міжнародні виставки, міжнародні події. This organic market, and 37 companies was from Ukraine. Yeah, I don't know how many berries companies, but 37 was. I think the Berry Association was also do a lot of exhibitions. So, but it takes time. I mean, they were on the exhibition of Food Logistica last year. This year they were there. So Ukraine is slowly building. Україна поступово розбудовує майданчик для розвитку. Якщо ви продовжуватимете, то побачите, що через 10 років Україна матиме набагато кращі результати, і вони все покращуватимуться і покращуватимуться. Знову ж таки, потрібен час для міжнародних покупців для того, щоб здобути цю довіру до українського виробника. Але це значить також, що українці повинні розбудовувати свій бренд України та українського виробника. Brand of berries, for example. You mean brand like image? Everything. Because very often our berries are used for your companies or for German companies, I don't know, just like raw material, тому що, очевидно, Рейнауд має на увазі бренд як імідж України, тому що часто вони дійсно хочуть просто сировину, а потім вже під своїм брендом продавати. Yes, you mean image, like image? Yeah, like not image. Brand like a market brand. Both. Я маю на увазі і бренд та ділову репутацію України загалом. Мені трошки соромно казати, але в Нідерландах багато людей не можуть показати, де Україна знаходиться на карті світу. Вам потрібно показати, що Україна – це демократична країна, яка забезпечує високі стандарти життя. Так, але це саме ті цінності, які апелюють до людей. Якщо інвестор та міжнародний споживач бачать, що це існує в країні, це допомагає країні вибудувати поступово свою репутацію. Якщо ви продовжуєте працювати над створенням цього іміджу щороку, якщо ви відвідуєте міжнародні виставки, якщо ви представляєте там свою компанію щороку, і першого року, наприклад, коли подивляться на вашу продукцію, скажуть, ой, трошки не ті сорти ягід, наступного року скажуть, в принципі, сорти нормальні, але трошечки треба покращити якість, або упаковку потрібно покращити, але поступово ви розвиватиметеся, і за 5 років ви побачите, що у вас уже будуть налагоджуватиметься певні особисті контакти, і через ці особисті контакти компанії також покращуватиметься імідж країни України. І це також значить, що розвиватиметься і в конкуренція між українськими компаніями, тобто компанії повинні будуть забезпечувати високу якість своєї продукції. Вхід на міжнародний ринок – це інвестиція, на яку потрібен час. Залежить від того, чим ви торгуєте. Наприклад, декілька років я працював в енології, займався виноробством в Грузії, Молдові, в Македонії. Там на це потрібно 20 років, наприклад, тому що певні сорти вина, які виготовляються, це зрілі вина, і на це потрібен час. Якщо ми говоримо про сільське господарство та овочі і фрукти, то для цього потрібно менше часу, але знову ж таки час потрібен, тому що потрібно пропрацювати ті сорти, які продаватимуться.
a photo with tulips in Holland. Yeah, and I want to ask you such a question. Ми зараз, можливо, вже показував наш інженер Ігор фотографію, красиву таку з тюльпанами у нас на фоні, можливо, ще вона буде далі показана. I know that a lot of Ukrainian companies were at first importers of flowers from Netherlands, and then they began to grow here, to plant here flowers in Ukraine. Я знаю, що є компанії українські, які спочатку імпортували квіти із Голландії, так, за кордоном, а потім вони стали виробниками, почали вирощувати самі. So, such a question, have you a little bit lost this kind of market when Ukrainian companies start not to import from Netherlands, but to plant here flowers? I don't think that is a bad thing. I think it is для Нідерландів поганим стало те, що Україна почала сама вирощувати квіти. Я думаю, що це навіть в інтересах голландських компаній. І я думаю, що ми в нашій попередній розмові вже торкалися питання кругової економіки та кругового виробництва. Нідерланди хочуть переорієнтуватися з експортування продукції на експорт в обладнання та знань. І одне з наших основних завдань – це покращення загалом системи виробництва. І це значить, що ми повинні ділитися нашими знаннями, щоб на місцях компанії могли вирощувати квіти чи іншу продукцію. Це стосується не лише квітів, а також вирощування різних сортів рослин, ґрунти, насіння. Є дуже багато моментів, які дуже важливі, але також Україна дуже велика країна, і в Україні родючі ґрунти, тому чому ми повинні вирощувати продукцію в Нідерландах, де майже немає ґрунтів, якщо можна робити це в Україні? Buyers which buy from the whole world and sell to the whole world. You have such technology. How? От як така маленька країна, а в них і компанії, які з усього світу все купують і продають на весь світ, вирощують технології. You are very hardworking, or I don't know. What's the phenomenon? Я думаю, однією з причин, чому Нідерланди є такими успішними, тому що в нас мало ресурсів насправді, тому що нам потрібно було думати, як же підвищити наші спроможності, рівень виробництва та кількість продукції. Чому ми маємо такі гарні технології в тепличному господарстві? Тому що у нас мало сонячного світла протягом року. Нам потрібно покращувати іригаційні системи, пропрацьовувати нові добрива для того, щоб мати змогу підвищити врожайність. І ми займаємося цим як мінімум 40-50 років, і це значить, що в певний момент наші розробки, наш вкладений труд та зусилля почали приносити свої результати, і ми експортуємо, деколи ми імпортуємо, але потім здійснюється реекспорт. Лише 20% продукції завезено до Нідерландів, тобто ми виготовляємо основну кількість продукції. Тобто, чи залучають вони, шукають мізки з усього світу, як Штати, наприклад, чи все-таки це самі голландці? Do you encourage people and scientists from abroad, or just Dutch people have done all that?
Протягом останніх 20 років ми, вочевидь, живемо в процесах глобалізації, тобто обмін науково-дослідницькими ресурсами також, звичайно, здійснюється, але я вірю, що в наш досвід в сільському господарстві – це той досвід, який ми розпочали в 50-х роках, і це, безперечно, саме голландський досвід. У нас є дуже сильний університет у Вагенінгену, і є інші інституції, і також налагоджені дуже гарні зв'язки та співпраця між фермерами, в різноманітними організаціями, в науково-дослідними інституціями, наприклад, знову ж таки, той же університет Вагенінгу, також іншими дослідними інституціями та урядом. Тобто це все спільні зусилля голландського суспільства. Чи багато українців працює в Нідерландах і в яких секторах? Так, в Нідерландах працює досить багато українців, але не так багато, як, наприклад, ми б могли подумати. Це, я думаю, європейська тенденція. Українці приїжджають на роботу до Польщі, а поляки приїжджають на роботу до Німеччини та Нідерландів. Так, звичайно ж, і в Великій Британії, але в Нідерландах доволі багато українців. Do they work only on farms, or maybe as scientists or economists? Well, unfortunately for my profession, there are not на жаль, для мене не так багато українців працюють в голландському сільськогосподарському секторі. Я би хотів, щоб вони там працювали, і це було б добре не лише для голландської економіки, але також я б сподівався, щоб ці люди повернулись в певний момент до України, і таким чином продовжувався цей обмін знаннями та досвідом. І думаю, що українці, що працюють в Нідерландах, в основному задіяні в сфері інформаційних технологій, логістики, це різноманітні консультанти. Тенденція починалася з того, що українці приїжджали на низькооплачувані посади, але в останні роки це саме висококваліфіковані люди, які привозять експертний досвід. І також ми бачимо, що українська діаспора, хоч вона і мала в Нідерландах, але вона досить високої якості. Maybe some programs we haven't spoke about them today, but it must be said today in this program, because I don't know about all the programs. So about which would you like to tell now? Можливо, про якісь програми ми не поговорили, саме Посольства Нідерландів, і варто про них наголосити. Not to forget to tell today about them. Well, Я вже трошки зачепив цю тему, але наголошу на тому, що дуже важливо для нас і для нашого міністерства. Це кругова економіка. Ми вже дуже довго працюємо над покращенням врожайності, над покращенням ефективності нашої сільськогосподарської сфери. І загалом, крім того, ми знаємо, що ми знаходимося в кліматичній кризі, і сільське господарство на даному етапі розвитку вбиває природу, руйнує ґрунти. І чим наразі займаються Нідерланди? Ми намагаємося запровадити якомога сталіше сільське господарство, кругову економіку, тому що ми хочемо, щоб це був ланцюжок позитивних сталих змін, який був би інтегрований в природні ресурси та в підтримку природних ресурсів, у їх відновлення, тому що ми маємо певні природні ресурси, які будуть зменшуватися і зникати. 1/3 сільськогосподарської продукції – це те, що ми споживаємо, 2/3 – те, що ми не споживаємо. Що ж ми тоді робимо з цими 2/3? Це ті ресурси, які вносяться до ланцюжку виробництва харчових продуктів, це втрати на полях, це втрати в логістичній сфері, це навіть втрати самої
м'ясної продукції та харчових продуктів. Коли супермаркет не може продати всю продукцію, вони просто знищують її, вони її викидають. Люди викидають продукцію, коли вони повністю її не споживають. Тобто дуже багато марнується. Саме тому ми намагаємося зараз працювати над тим, щоб зробити цю сферу якомога ефективнішою, щоб використовувати якомога менше ресурсів і по максимуму використовувати продукцію для того, щоб покращити процес виробництва, для того, щоб розподілити потоки виробництва правильно. Якщо ми маємо, наприклад, якісь відходи в харчовій промисловості, їх потрібно перерозподілити і направити в тваринництво або в опалення тих же теплиць, або в опалення певних приміщень. Тобто ми повинні зменшити до мінімуму втрати ресурсів. Звичайно, нам нелегко, тому що нам потрібно пропрацювати нашу концепцію та завдання і відповідати також тій науковій базі, яка в нас є, і для того, щоб задовольняти ті вимоги, які ставить до нас уряд, та гарну співпрацю з нашими фермерами. І в цей момент я також хотів би звернутися до українських фермерів, хотів би нагадати про те, що нам потрібно мати достатньо продукції, достатньо якісної продукції, але при цьому нам потрібно пам'ятати про те, як розвиватиметься країна і населення через 20-30 років. Той спосіб ведення виробництва, який ми здійснюємо вже з часів Другої світової війни, впливає лише на руйнування ґрунтів. Наприклад, в Нідерландах, як мінімум, вимерло вже 40-60% різних видів комах, і це велика проблема. Грунти – це найцінніший ресурс України. Я думаю, що в цій частині світу для України це один з найбільших, найцінніших ресурсів. З гектару можемо мати, наприклад, 300 кілограмів органічного матеріалу. Я не впевнена в цифрах. Українці можуть самі розрахувати результативність і врожайність. І я переконаний, що жодне виробництво в Україні не має 3000 тонн, наприклад, органічної продукції. Це значить, що ми можемо працювати над покращенням врожайності та над збереженням ґрунтів. Тому що якщо продовжуємо працювати, як продовжуємо, природа просто сказує, що досить знущатись наді мною. It's a great land. Маленька країна Нідерланди, звичайно, вони це дуже швидко зрозуміли, що треба піклуватись про природу, про землю, тому що вони маленькі і вони розуміють, що треба. А ми поки що чекаємо, що в нас багато рік, багато лісів і так далі, але це просто так не проходить. Thank you very much. I just only one question. I know that we have not a lot of time now, but about land. What do Dutch farmers think about land market? Because you know that in Ukraine, because you know that it's a very sensible question for Ukrainians. Mm-hmm. I understand. This is, I think, the number one issue for everyone in the ринку землі, я розумію, для України це одне з основних питань зараз. Я слідкую за розглядом цього питання в українському парламенті. Розумію, що це питання дуже важливе для українців. Я не хочу висловлювати якоїсь конкретної думки, тому що це українське питання, і саме українці повинні вирішувати долю українського ринку. Але також зрозуміло, що Україна повинна приділяти більше уваги цьому питанню, тому що в Україні ґрунти, землі українські розглядаються як основний ресурс, і якщо це питання буде правильно і гарно врегульовано, то ми краще турбуватимемося про українські землі. Тому, в принципі, добре, що доволі уваги приділяється зараз питанню ринку землі.
Наразі земля орендується, і я хотів би нагадати, що в Україні існують голландські фермери, і знову ж таки нагадати про те, що це невеликі ферми, які займають близько 1000, максимум 2000 гектарів. Голландці не мають можливості придбати ці землі, а українці мають на даний момент, і це значить, що деякі з голландських фермерів, які вже більше 20 років працюють в Україні, інвестували в українську землю, в обладнання, наймають українських працівників, платять їм зарплатню і сплачують податки до українського бюджету. Наразі саме ці фермери знаходяться під загрозою. Вони не розуміють, що відбуватиметься, чи можуть вони орендувати землі, чи зможуть вони орендувати землі в українців, чи піднімуть українці ціну на оренду після цього, що відбуватиметься взагалі, чи зможуть вони вижити на українському ринку. The law doesn't work good in Ukraine. And you know, I read an interview of the head of the bank in former countries of Soviet Union. It was a bank Rothschild Bank, and he said that foreign companies are ready to buy Ukrainian land and then to give it in a rent for Ukrainians. So we have so many dangerous questions that it's really a very sensible question. And if we can't even imagine when investment companies from abroad will buy our land and then give for rent for our Ukrainian farmers. So we are afraid, of course, of that. I understand that completely. That's why Я I'm really розумію, що ви переймаєтесь питанням оренди землі, саме тому я не хочу говорити про свою думку, але тому що я іноземець, але хотів би наголосити на тому, що ми переймаємося долею своїх голландських фермерів. Друзі, я говорила, нагадую цей приклад, так, коли ми говорили, що керівник банку Ротшильдів на теренах СНД, колишніх країн СРСР, говорив, що готові іноземці купувати, потім здавати в оренду. Це, звичайно, не йшлось конкретно про голландські компанії, а взагалі про інвестиційні компанії за кордону. Тому це чутливе питання, і Рейнауд розуміє, що це питання. Рейнауд says it's really a very sensible question. So thank you very much for coming. Good luck to you, to Dutch business in Ukraine, to Ukrainians, and we would like to cooperate, of course. So glad to meet you here in our information agency, Info Industry and Agro FM. Рада вітати Рейнауда у нашій інформаційній агенції інфоіндустрія в Agro FM. And good luck to you. Thank you, Reynaud. Thank you very much. Yes. Thank you very much. And Рейнауд НАУТЕН був сьогодні гостем Agro FM, радник з питань сільського господарства Посольства Нідерландів в Україні. Нам допомагала перекладач Ірина. Отже, друзі, дякую, що ви з нами. Будьте на Agro FM. Thank you very much. Thank you. Дякую.